Наш ефір триває. Нещодавно на міжнародному телевізійному фестивалі «Каленові острови» наша колега-журналістка Таміла Нестерук отримала друге місце в номінації «Соціальний проєкт». В її програмі «Життя на дотик» розповідається про молоду родину Євгена та Катерини Хіміч. Пропонуємо вам переглянути уривок з цього фільму, після якого ми зустрінемось з авторкою цього фільму. Хочеться жити на цій землі і радіти життю. А ще, щоб діти по світу не розбрелися. Ділиться думками Катерина Хіміч. Щасливим у власному домі почувається і Євген. Можна сказати, на 98%, да. А 2% ще, ну, що хочеться совершенствуватись, ще якісь якби, є мрії, що чогось в житті досягнути. То, про що. А поки про що більшість мріяв, про сім'ю, про дітей, то все те я маю завдяки цій землі. Хочеться просто радіти життю на цьому кусочку землі. Дім, збудований втретє, став для Євгена та його родини острівком щастя у житті, який зігріває, оберігає і захищає. І хоча доля забрала у чоловіка можливість бачити цей світ у всьому різнобарв'ї та красі, Женя натомість наповнив його світлом своєї мрії, вірою у добро і щастя. Доброго ранку, шановні друзі. Дякуємо, що з нами. Доброго ранку. Щойно ви переглянули уривок з фільму «Життя на дотик» нашої колеги Таміли Нестерук. Саме ця історія про родину Хіміч справила враження на журі телевізійного фестивалю «Калинові острови». І цей фільм здобув друге місце у номінації «Соціальний проєкт». Сьогодні Таміла Нестерук є гостем нашої програми. Доброго ранку, Таміла. Доброго. Доброго ранку, Анжела, доброго ранку, Дмитро. Перш за все, ми хочемо привітати тебе з цією нагородою. Взагалі, ми пишаємося нашою телерадіокомпанією, яка за останній час здобула 18 перемог. Саме наші журналісти зайняли багато місць таких от на багатьох фестивалях нашої України і також на міжнародних фестивалях. Це наша робота. Таміла, я знаю, що над цим проєктом, над цим фільмом ви працювали декілька років. Але спочатку вони хотіли знімати саме таку передачу. Це був, мав бути новинний сюжет. Як відбулось ваше знайомство із героями програми? Знайомство було, Дмитре, дуже цікавим. Коли були морози, у Євгена і Катерини згорів будинок. І зателефонувала їх сусідка, це жінка дуже з добрим серцем, дуже така сумлінна, дуже щира. І вона попросила приїхати знімальну групу. Тоді ще ми їздили із Сергієм Дмитровичем Бондаренком і знімали цей сюжет про те, щоб люди добрі допомогли, хто чи міг речами, грошима, роботою цій родині будувати будинок. Тоді були морози, ми не могли поїхати, поїхали десь на провесні. Женя вразив спочатку тим, що спочатку дивишся на нього і не помічаєш, що родина незряча. От віриш, але цього не помічаєш. Він провів гарно нас своїм обійстям, привів нас до своїх батьків, де вони тоді мешкали. Там ми з ними познайомились. І коли ми з ними розмовляли, знімаючи сюжет, я розуміла, що ці люди варті того, щоб їх показати більше. Особливо цей чоловік, який дуже сильний, гарний і надійний. Тоді ми зняли більше матеріалу. Його вистачило не лише на сюжет, але й на програму. От. А вже згодом, скажімо, потім уже далі, коли вже була історія, як ви запитали, чому ми вирішили далі знімати, тому що, як я називаю на телебаченні, це коефіцієнт корисної дії, перепрошую. Це коли ти знімаєш героя, який потребує допомоги, а потім відзнімаєш, чи вдалося йому це зробити, завдяки ж тому телебаченню, тим ж таки ж добрим людям. Тому що просто зняв сюжет і все. Треба бачити продовження. І мені дуже подобається працювати саме в такому напрямку. Бачити, як вирішуються проблеми людей, які ми намагаємося допомагати. Ось так. Ну все ж таки, після сюжету, після фільму, який ти зробила, хто допоміг? Влада допомогла, люди, які мають гроші, я не люблю цього слова, бізнесмени, чи депутати, за яких ми голосували? Після того, як вийшов цей сюжет новинний, вийшла програма, ми приїжджали туди не одні, приїжджала критична точка, приїжджала Ур'яна з критичної точки, от робили цей сюжет. Вони вийшли досить резонансними, тому що, як розповідав Євген, досить багато було допомоги від, скажімо так, допомагали
а може і бізнесмени. Вони не називалися. Я люблю таких людей, які меценати. Не пішли того. Так, меценати були. І вони також допомагали дуже багато прості люди, допомагали навіть діти. От. Була така дівчинка, така історія, Женя мені розповідав. Це якраз був період зими, і він розповідав таку зворушливу історію, що одна дівчинка наколядувала 300 гривень, і розповідала їм Людмила ця, яка збирала гроші, з кринькою ходила цими такими зимовими днями, мерзла. І ця дівчинка всі ці гроші, які вона наколядувала на різдвяні свята, вона всі віддала цій родині. Тобто допомагали добрі люди, як розповідав Женя, просто допомагали матеріалами на будинок, хто там ліс то привіз, хто чи міг. І роботою також. Батьки допомагали всім миром. Але мене найбільше вразило те, що Женя будував його своїми руками, Катя була його очима, показувала, як що робити, і Женя також допомагав, він не сидів осторонь. Ви працюєте в журналістиці більше 13 років, на телебаченні вже 10 років. За цей час кому вдалося допомогти, крім родини Хіміч? Я навіть всіх не можу перерахувати, я не знаю, якого плану. Мені здається, допомога – це не лише та, яка має якесь матеріальне значення. Інколи буває допомога – це навіть коли людина може бути… Гарним словом. Приїжджаєш, от, коли, мені подобається так, коли приїжджаєш на зйомки, всі завжди нас чекають, думають, ось зараз приїдуть журналісти, це, напевно, якісь такі люди, вони такі незвичайні, от як з ними себе поводити? А коли приїжджаєш, вони так дивляться на тебе, такими очима, якимись, можна навіть трохи переляканими. А потім, коли з ними спілкуєшся, і коли їдеш і кажуть, Боже, ви така, як ми, це так добре, так, це так якось надійно, так радує. І це мене теж дуже радує. Тому що ну, ми для людей це маємо працювати. Тому що коли ти маєш в житті якісь здобутки і маєш якусь таку частинку, можна навіть сказати влади, тому що ми четверта влада, ми можемо якось допомогти людям. Це треба використовувати. Тому що інколи навіть добре слово, інколи вчасно показаний матеріал, просто розповідь про цю людину, її підбадьорить, підтримує. Я дуже вдячна долі за те, що взагалі познайомилась з такою людиною. От, був такий проєкт «Промінь надії», там також досить багато допомагали діткам з особливими потребами. Взагалі, батьки таких дітей – це особлива категорія, тому що коли ми жаліємося на якесь своє життя, які життєві негаразди, на щось таке, ну, що ми можемо самі побороти, то цим людям треба допомоги вдвічі, втричі, в 100 разів більше. І от інколи ми можемо їх наштовхнути саме туди, куди вони мають іти. І це навіть просто інформація для тих, хто таку дитинку народив, у них шок, у них стрес, і вони знають, тепер уже, може, знають, куди треба звернутися, як можна допомагати один одному. Це також важливо, коли маєш інформацію, це дуже важливо. Та, Мілочка, от родина Хіміч знає про те, що саме фільм, який ти робила, здобув номінації? Ні, не знає. Я їм готую сюрприз. Коли ми писали, остання зйомка у нас була, коли ми з ними знову знімалися, ми ходили разом з ними косити траву. От, і Катя... ти косила траву? Ні, ми ходили з Катєю просто спостерігати, косив Женя. І Катя мені каже, я їй питаю, кажу, от скажи так от по-жіночому без Жені, чи ти щаслива, чи тобі не важко, і чи є в тебе мрія? Вона така проста, така, вона класна, добра, вона молода, але у неї є чому повчитись. Вона каже, ну, в мене є майже все. От я хотіла б картину. У мене є майже все. Так, тобто вона задоволена, щаслива, вона живе заради дітей. От ти бачила десь часто жінку молоду, дівчину, яка в 26 років, заради дітей готова працювати, важко вставати, в 6 ранку козу доїти, корову. Я ну, от, рідко таких зустрічала, правда, на жаль. А от ця жінка молода, вона от така от. І вона дуже хоче картину. Я хочу дізнатися, яку саме, хочу їм завести такий подарунок, віддати їх фотографії, флешки і заодно і привітати з цим. Тому що вони дуже варті того, щоб їх показувати, і вони дуже класні і добрі. Таміла, ви в житті така енергійна, емоційна, весела, надзвичайно. Почуттям гумору, здоровим. Одразу, коли таким, з'являєтесь так. В компанії, це якась певна душа весела компанія. Дякую. Чому такі теми? Ну, я не знаю. От, знаєш, Дім, от буває так, що ці теми, вони, може на перший погляд, здаються такими якимись ну, важкими або такими, з якимось таким гірким присмаком. Але насправді, чим мене особливо, як я відчувала цю історію, в цій історії є позитивне завершення. Не дивлячись ні на що, цей чоловік продовжує працювати. Сам особисто приймав пологи своєї дружини. Тобто він навіть для мене веселої, доброї, життєрадісної є прикладом. Тому що він так бореться своїми життєвими негараздами, що навіть нам, людям з двома руками, ногами, які бачать, можна повчитися. От. І також люди, які... Також, як я говорила, з особливими потребами, люди, які мають якісь хвороби, хронічні, важкі хвороби, у них також є якийсь свій, якийсь, я не знаю, такий сенс життя, який якось отак перекривається от з моїм, і я от, вони проходять крізь мою душу. Я пам'ятаю їх, пам'ятаю або обличчя, або прізвище. От вони також мене чомусь навчають, а я думаю, що я цим своїм позитивом, такою енергією приношу якусь користь у їхнє життя. І також їх стараюсь якось чимось, ну не знаю, якусь таку їм принести таку родзинку добру, що потім їм також допоможе. Я не знаю, можу навіть якось і звеселити, тому що не все так погано насправді, так? Як от, ну, там, думаємо ми. Взагалі, я хочу сказати, що життя – це не те,
от яким ми його інколи бачимо, це те, яким ми його уявляємо і який зміст ми в нього кладаємо. Якщо ми станемо зранку, будемо казати, Боже, який дощ, як все погано, як скрізь недобре, отакий цей день і буде. А якщо ми станемо, подивимося на нього зовсім по-іншому, то так воно такий день і складеться. Тобто ми його робимо самі. Бачимо з прикладу мого героя. Я сьогодні свій ранок теж гарно почав. Так, так. Я зрозуміла, треба бачити склянку, де налита вода не напівпорожньою, так, а напівповною, я так зрозуміла. Так, десь так. Тамілочко, зараз нас дивляться, я так думаю, що не тільки от мешканці нашого міста, шанувальники нашої програми, а ті молоді журналісти, телевізійники, радійники, журналісти, які працюють з газетами, в газеті. От скажіть, будь ласка, що ти можеш їм побажати? От як знайти себе от саме в плані журналістиці? Анжеліка, ти знаєш, теми, проекти, от що, от як знайти себе, як відчути, що оце саме твоє? Хтось сказав нещодавно, мені дуже подобається журналіст Оксана Марченко, так? Вона така проста, справжня, дуже гарна і така дуже інтелігентна. Тобто, а вона насправді не журналіст за освітою. Це, напевно, покликання, я так думаю. Коли я прийшла зовсім молодою на радіо, я так дивилась на таких уже заслужених і думала, ось колись я теж такою буду. І зараз, коли до нас приходять молоді дівчата, я от коли приходить нова людина в колектив, завжди будь-до кого, да, дивишся на неї і якось намагається всі випробувати, от яка це вона буде. Треба більш доброзичливіше ставитись до людей, тоді вони так само будуть ставитись до вас. Ви пам'ятаєте себе. Так. І завжди буду пам'ятати, це так має бути, тоді це буде позитив і тобі, і тому, хто прийшов і користь. І людина ж тебе такою ж запам'ятає. Залишатись з собою в будь-якій ситуації, не дивлячись на нагороди, регалії, матеріальні здобутки, ти маєш залишатися людиною, тому що тоді тобою будуть почати твої вчителі, твої батьки, ми живемо в соці. Нас хтось вчив, нас народила мама і тато, і вони нами пишаються, на нас дивляться. Ми не маємо якось і осоромити і себе, і їх. Тобто це важливо також. Шукати теми цікаві, тому що коли буде тема цікава тобі, тоді ти зможеш її цікаво відкрити людям. А коли ти в ній, ну скажімо, ми маємо бути універсальними, але ми робимо різні сюжети. Є ще більше до душі. Є ще більше до душі, так. Тому потрібно напрацьовувати, не соромитись перепитати, більше дізнатися. Це дуже класно. І не соромитися запитувати у тих, хто вже має певні здобутки. Тобто у нас такі теж є люди. Взагалі все життя треба вчитися. Вчитися у своїх героїв, а потім життя поставить це на свої місця. Тобто ти будеш вчитися і в героїв, і так само у старших, і навіть у молодших. Наші діти також наші вчителі. Так. Тобто, ось так. Ми дякуємо тобі за цю розмову, хай тобі щастить, і хай це буде не остання твоя перемога. Ми тебе дуже любимо, дуже пишаємося тобою. І здійснення всіх твоїх найзаповітніших мрій, вдалих тобі вихідних і от гарного продовження сьогоднішньої п'ятниці. І гарних ранків передусім. Так. Як ми їх розпочнемо, так у нас буде цілий день. Так. Це точно, я вам теж дуже дякую. А ще ми хочемо сказати, що зараз буде програма «Подарунок від душі» з Катериною Тарасюк, а потім ви побачите в повному обсязі фільм «Життя на дотик» нашої Таміли Нестерук, котра отримала на міжнародному фестивалі «Калинові острови» друге місце у номінації «Соціальний проект».